А не пам'ятаєте, з якої це реклами? Але давайте я вам краще покажу, як зробити справжній домашній кетчуп без єшок, без ГМО, без загущувачів. Дуже смачний. А ще й він буде зроблений з кабачків. Бомба! Тож дивіться, як ми це зробимо. Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. І сьогодні сезон консервації, тож хочу показати вам дуже цікаву річ. Кетчуп. Червоний, класний кетчуп, але буде з кабачка. Тобто я хочу вам розказати інгредієнти. У нас буде приблизно 1 кілограм кабачка очищеного. У нас буде 300-350 грам цибулі. Нам потрібно буде 2 столових ложки солі, 200 грам цукру, 100 грам оцету і 400-450 грам томатної пасти. До речі, цей рецепт буде в описі під відео, тож можете заходити туди і читати. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і обов'язково пишіть коментарі. Чим доповнити цей рецепт? А може у вас є інші смачні рецепти? Ми теж з радістю їх покажемо та приготуємо. Ну і приготувати такий рецепт я раджу декілька разів, тому що цих 4 баночок вам не вистачить. До зими вони вряд ли достоять. Приблизно 1 банки в тиждень буде потрібно для того, щоб смакувати гарну пасту, якщо вам подобається італійська кухня. До картоплі можна додати сосиски, курчата гарно присмажені або шашлик. Теж гарно смакують саме з таким кетчупом. Тож готуйте та смакуйте. Кабачок потрібно почистити. Шкірка нам не потрібна. Також відрізаємо носик, трубку. І нарізаємо його. Ну, як вам буде зручно, можна на кубики. Ми його все одно потім подрібнемо, коли він звариться, приготується. До речі, семечки можна з нього не виймати. Ну, а ще можна ось так нарізати його. І зручніше так нарізати. Тобто спосіб нарізки не важливий. Важливо, щоб це були зручні кубики, для того, щоб краще зварилися і було зручно їх мішати. Каструлю взяти краще побільше, я взяв 6-літрову. Цибулю теж нарізаємо як зручно, я ось так на пів кільця. А ще чому я так нарізаю, ну, доволі таки грубо та крупно, тому що вона молода, дуже соковита. І постійно платиш від цибулі. Тобто тут 300 грам, а нещодавно готував плов, там було 2,5 кілограми цибулі нарізати. Ото наплакався. Додаємо цибулю до каструлі. Тепер ми засипаємо туди сіль та цукор. Це для того, щоб кабачки та цибуля дали сок, бо готувати ми їх будемо у власному соці. О, бачите, цибуля дає. 2 столових ложки солі та 200 грам цукру. Чекаємо 10 хвилин, поки наші інгредієнти дадуть сік. Так, ми це все перемішуємо, щоб цукор та сіль гарно промаринували. Щоб були на кожному шматочку. Сік буде виділяти швидше. Все, чекаємо 10 хвилин. Займаємося зараз стерилізацією банок, будемо складати. Також покажу, як вам цікаво підготувати спеції різні, які будемо додавати до нашого кетчупу. Для приготування кетчупу на таку кількість нам знадобиться 3 лаврових листочки, 3 гвоздички, ну, приблизно 3-4 горошинки чорного перцю і 3 горошинки душистого перцю.
самому кетчупі вони не потрібні, вони видадуть свій смак, 30 хвилин буде варитися вся суміш, і їх потім достати. Щоб їх не виловлювати, можна використати марлю, зав'язати в марлю, або, наприклад, ось я чай заварюю в таком ситечку. Я просто візьму, зараз поламаю і всі спеції зложу сюди. Після того, як вони зваряться, віддадуть весь свій смак, ми просто їх викинемо. Закриваємо. Ну, дивіться вже, скільки вологі з'явилося. Все. Включаємо і починаємо варити. Чекаємо закипання і вогонь зробимо менше, а поки почнемо стерилізувати банки. Для стерилізації банок можна використовувати декілька способів. Тобто можна там налити води, поставити їх в духовку, або хтось просто ставить в духовку, кладе сухими, і вони нагріваються при температурі десь 120 градусів. Також можна прокип'ятити їх, якщо у вас є, ну, наприклад, рішотка, да, ви банки перевернули, пропарили. Також в мікроволновці їх роблять. Я використовую таким чином. Беру 4 кришки, кладу їх таким ось чином в ручну кастрюлю. Потім банки ставлю на перехрестя цих кришок і заливаю сюди воду. Можна вже гарячу залити, можна налити холодною. Достатньо, кришки покрилися. Таким чином пар буде гарно заходити всі в банки. І вони добре простерилізуються. Ставимо на вогонь, ждемо закипання, і приблизно 10 хвилин буде достатньо, щоб простерилізувати 4 банки. О, наша суміш вже закипіла. Минуло трохи більше 5 хвилин. Все, закладаємо сюди спеції. І робимо вогонь тихше. Ну і потрібно буде кілька разів дивитися, щоб воно не пригорало, перемішувати його на протязі 30 хвилин. А тим часом наші банки стерилізуються. Не забувайте помішувати, щоб воно не пригорало. Хоча тут багато рідини, воно добре буде варитися. Чекаємо. І ось минуло 30 хвилин. Давайте я покажу, що у мене вийшло. Ось така у нас суміш. Гарно проварена. Аромат спецій вже стоїть. Тобто спеції все, що потрібно, віддали. Достаємо. Виключаємо нашу суміш і дамо її холонути приблизно там 5-10 хвилин. Для того, щоб її можна було перебити блендером, то ж треба, щоб вона трошки була холодна, не 100 градусів, а приблизно 80. Так, і ось наші кабачки з цибулею вже трохи охололи. Приблизно 10-12 хвилин стоять. Обов'язково додайте гострого перчику. На таку кількість одна чайна ложка цього вистачає. Якщо ви любите більш гостро, додайте більше. Якщо у вас діти будуть це їсти, то може взагалі не додавайте, або додайте менше. Але це дуже смачно. Томатна паста. Томатної пасти додаємо 400-450 грам, в залежності від того, яку ви візьмете банку. Мої банки 450 грам. Ну і потрібно додати оцет. На таку кількість я додаю 100 грамів.
Але щоб вимити томатну пасту, ми його краще додамо в банку. Гарно це все виколотимо. І вильємо. Баночку теж не викидайте. Її можна помити, простерилізувати і в ці ж самі банки закрити такий смачний кетчуп. Я обов'язково це зроблю. Так, перемішаємо. Та перебиваємо. Смакота. Кайф. Я завжди обляпався. Так, цю суміш ставимо знову на плиту, на маленький вогонь. Варимо приблизно 10-15 хвилин. Тобто випарюємо воду. Консистенцію, саму густоту, ви будете рівняти так, як вам більш подобається. Тобто, якщо ви довше його поварите, то він буде більш густішим. Ну, я вже варю десь приблизно 15 хвилин, того буде достатньо. 12, може. Минуло 15 хвилин. Заливаємо по банкам. Ось така приблизно густина його. Це він дуже гарячий, бо кипів. Він коли остине, буде густим. Гарячо. І ось такий чудовий домашній кетчуп у мене вийшов. Ми готували з кількості інгредієнтів з розрахунку на 1 кілограм кабачків. Цей рецепт знаходиться під відео. Але рекомендую готувати більше, тому що цієї кількості вам не вистачить. У нас вийшло майже 3 банки. До речі, перевертати їх не потрібно. Стояти вони можуть дуже довго, якщо ви їх десь заховаєте і забудете, але це вам не вдасться. Смакота неймовірна. Тож готуйте та смакуйте. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Завжди радий з вами поспілкуватися. Ну а я буду далі їсти. Бомба!